Основний його меседж – це донести ту важливу інформацію до водіїв, до транспортних засобів, які паркують власні автомобілі на пожежних гідрантах, чи, можливо, дуже-дуже близько. Так трапляється, що автомобіль, який виїжджає на ліквідацію пожежі, або це може бути багатоквартирний будинок, чи, можливо, будинок з підвищеною поверховістю, і потрібно взяти воду звідти забрати. І ми просто фізично не можемо цього зробити. Втрачаються лічені хвилини, дорогоцінні хвилини, за які можна врятувати життя чи здоров'я людей. Наші співробітники малюють трафарети відповідні червоною та білою фарбою, не паркуй автомобіль на пожежному гідранті. От, сподіваємося, що цей меседж, він все ж таки якось якимось чином достукається до свідомості водіїв.